323 кущі коноплі, зброю та боєприпаси знайшли у миколаївського фермера. Замість бійні – у притулок. У селі Безводне доглядають за старими коровами. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині у селянина-правоохоронці знайшли незареєстровану зброю, боєприпаси та близько 423 кущів коноплі. Поліцейські Новобузького відділу поліції отримали інформацію про те, що житель одного з сіл району вирощує за місцем свого мешкання наркотичні рослини. У рамках розпочатого кримінального провадження за процесуального керівництва місцевої прокуратури правоохоронці обшукали домівку 48-річного чоловіка. У результаті виявили на присадибній ділянці плантацію коноплі. Зі слів домовласника, коноплю він вирощував нібито для власного вживання без мети збуту. Крім цього, поліцейські вилучили у чоловіка два пістолети, які він зберігав без відповідних дозвільних документів, та близько сотні боєприпасів калібру 9 мм. Усе вилучене направлене на проведення експертизи. Слідчі Новобузького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 310 Кримінального кодексу України – незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель, та частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Досудове слідство триває. У селі Безводне Миколаївського району діє притулок для корів Бхумі. Власник Олег Манелюк рятує тварин від бійні, викупає їх та доглядає за ними. 47-річний Олег Манелюк має 5 сотень корів 10 порід. Одна з них – сіра українська, порода рідкісна. Вона фактично є національним достоянням України. От, коли чумаки за сіллю їздили на волах, то от використовувалась українська сіра порода. Тобто білі воли – це був символ України. Їх фактично до тисячі одиниць є у всьому світі. Притулок Бхумі у Безводному існує 12 років. Близько 200 корів знаходиться у місцевих жителів в рамках програми «Корова на отримання». 49-річний Микола Овчаренко 5 місяців тому також взяв собі корову із притулку. Від нас вимагалося, щоб було місце для корови, де жити, доглядати за нею, щоб все було в порядку, щоб була нагодована, напоєна. Мета притулку, говорить його власник Олег Манелюк, врятувати корів від бійні та дати їм померти власною смертю. Наша ціль – це просто змінити відношення до корови. Не просто зібрати всіх корів собі, а змінити, поміняти відношення, щоб корова мала шанс так само, як вона живе, так само служити людям, але виключити тільки один елемент – елемент вбивства. Щоб корова мала право дожити до кінця своїх днів. Крови випасаються на полі площею 100 гектарів. Допомагають доглядати за тваринами родина та волонтери. 28-річний Олег Юрченко – пастух. Рік тому приїхав у Безводне з Херсону і залишився допомагати. В мої обов'язки входить догляд за коровами. Тобто стежити, випасати їх на полях, в принципі, як і у будь-якого іншого пастуха. Важко те, що в полі потрібно перебувати під сонцем цілий день. На коні набагато простіше пасти, ноги не так втомлюються. Якщо пішим же ходом, то близько 45 кілометрів можна за день намотати. Корів до притулку привозять з усієї України. Ми почали, а тепер пройшов час і зараз до нас привозять вже не ми спасаємо. От, наприклад, корівка, яка лежить, її на днях привезли з Черкаської області. І ми за неї нічого не платили, нічого, нам зателефонували і сказали, ми не хочемо вбивати свою корову. І не знаємо, куди її діти. Це вже п'ята корова, яка до нас так приїхала. Тобто люди з усієї України привозять сюди, а потім нам допомагають, там коштами перераховують, щоб ми їх підтримували. В майбутньому Олег Манелюк планує розширити територію загону для корів, а пасовище облаштувати парканом. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30. А на телеканалі «Миколаїв» продовжується прямий ефір телепередачі «Новий день». Залишайтеся з нами та продовжуйте зустрічати ранок.